Нестримна енергія і багатовікові традиції Вірменії прямо посеред аеропорту Бориспіль. Такий розкішний подарунок пасажирам зробили представники вірменської діаспори в Україні. Ансамбль пісні і танцю «Айренік» продемонстрував свою майстерність в одному з терміналів летовища. Так підхопили флешмоб, який почав легендарний ансамбль українського танцю імені Павла Вірського, а передали естафету ансамблю циганської пісні. Вже наступної суботи артисти наповнять повітряну гавань своїм самобутнім вокалом. Щоб люди знали, що у нас не лише війна на Сході. Тут чимало гостей нашої столиці. Хочемо, щоб бачили, що ми живемо.